Політична партія «Всеукраїнське аграрне об'єднання «Заступ» оголосила про участь у позачергових парламентських виборах. Сьогодні ж на з'їзді презентували і програму під назвою «За рідну землю». Основна мета, каже лідер політсили Віра Ульянченко, – підтримка хліборобів, розвиток села, виведення землекористування з тіні та продовження мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення. А для малих та середніх господарств обіцяють зберегти єдиний податок та доступні кредити. За словами Віри Ульянченко, у виборчий список партії «Заступ» увійшли представники сільської інтелігенції. Майже 70 селищних голів, фахівців агросектору, науковці, вчителі та медики. У нас у списку будуть представники колективних господарств, кооперативних господарств, фермерських господарств. Я ще раз вам хочу сказати, на жаль, ви не побачите там олігархів. Це абсолютно нова політична сила із новими обличчями. Це те, що сьогодні потребує суспільство. Внувавши це оновлення, ми якраз і відповідаємо на той суспільний запит, який сьогодні є у суспільстві.